Маємо сьогодні день сьомий декади місійності. Сьогодні тема «Спільнота молитви і милосердя». Роздуми сьомого дня декади. Будьмо привітні один до одного, як годиться улюбленим Отця. Коли ми приходимо на Божественну літургію, то пам'ятаємо, до якої великої родини належимо. Це відчуття спільноти родини треба постійно плекати. Не забуваємо вітатися один з одним, коли збираємося у храмі. Це дуже важливо, коли ми приходимо до храму, це вже якби є ідентифікація, що ми є з одної церкви. Тому не будьте у своєму храмі чужими. Приходьте, вітайтеся. Але як ви прийшли до початку служби Божої, але не під час прийшли на Євангелію, і давайте тут з усіма вітатися. Слава Ісусу Христу, я прийшов. Ви повинні у спільноті, в церкві однозначно познайомитися з новими людьми, інакше в селі ви так один одного знаєте. Але коли ви в церкві, після служби, перед службою, підійте, привітайся, скажи «Слава Ісусу Христу!» Це і дуже важливо, що ми є спільнота молитви і милосердя. Але ж ми є однією родиною дітей Божих. Докладімо зусиль, аби не тільки познайомилися з іншими членами парафії, але ще й, щоб цікавились, які в них життєві виклики, радості і болі, щоб знати, про що просити у Бога і за що дякувати. Третя Божа заповідь каже: пам'ятай день святий святкувати. Написано у п'ятикнижі Мойсея, книга Вихід, 20 глава. Пам'ятай день святий святкувати. Вона там трошки ширше розписана, але зміст загального такий. І ця заповідь зобов'язує нас відвідувати храм щонайменше в неділю і у великі свята. Чуєте? В неділю і у великі свята ми, християни, маємо обов'язок бути в церкві. Якщо ви в неділю і в свята пропустили службу Божу, з цього треба сповідатися. З цього треба сповідатися. Проте ми знаємо, що багато наших сусідів, рідних і знайомих ходять до церкви лише на найбільші свята. Ми їх називаємо річниками. Каже, як прийду до церкви, то як не Пасху світять, то колядують. Оце ці річники, що на Різдво і на Пасху вони ще приходять до церкви. Щоб частіше ходити, вони мусять відчути себе частиною великої християнської парафіяльної родини. Нашим завданням, отже, є показати їм, що ми раді їх бачити на молитві, з нами в суспільстві улюблених учнів Христових. Знаєте, ото людина приходить до церкви, так ледве сі зважила. Прийшла, а ще які там хтось дзьобне, що вже сі присунула, то як цілий рік тебе не було видко, а де відколись війна почала, тебе в церкві не було, нарешті, а де вже сі присунула. Так вона більше взагалі до церкви не прийде, та людина, якщо ви ще будете її дзьобати. Церква не ваша. Церква – Божа установа. І це має бути притулок для всіх. І той, хто людину відверне від церкви своїм непродуманим реченням, будете мати справу на страшному суді і з самим Господом Богом. Бо зрозуміло, що диявол так, це його завдання відривати людину від церкви. Але коли ми, люди, безплатно виконуємо послугу дияволові, ну, тут уже. Так що будьте дуже обережні. Так у церкві спілкуйтеся, так говоріть,
щоб людина хотіла з вами зустрітися і вдома, і в церкві. Не упрікайте ніколи нікого ні за що, який би він до церкви не прийшов, як би він не був одітий, не треба його упрікати. Повірте мені, людина прийде один раз, подивиться другий раз, і на третій раз прийде в середньому, так як усі люди, в середньому одягається. Я знаю, про що я кажу. На Заході так це незамітно, а тут це дуже замітно, бо тому що Московська церква, вона ставить дуже категоричні вимоги. До сповіді, до причастя, три дні посту і так далі. І до церкви. Обязательно платок. У штанах нельзя. Ну і плаття має бути. По кісточки. І були люди, які до нас приходили із Московської церкви і прийшли до нас. Прийшли так, як їх навчили. Плаття по кісточки, хустка на голові, все, як положено. А потім подивилися, що тут всі трохи не так ходять, хто й хоче. І все. І на другий раз вже прийшла, відповідно, так як всі оділи. Хоча і ніхто не зробив зауваження і тоді, і приходили до нас і в спортивних костюмах до церкви. Ну, ти що? Прийшов ти, слава Богу, що прийшов. Саме головне, щоб людина почула. Бо в церкві зібралися люди віруючі. І я думаю, що з розумінням поставляться до любої форми одягу. Ну, я не говорю про пляжний форму одягу. Ну, ніхто в такому, такій певно одязі не прийде до церкви. Але якщо навіть іде хтось і заблудить, то не переживайте, Адам і Єва так само були без нічого, аж поки не зрішили. Зрішили, та й несли собі якісь фініки, трохи всі прикрили якимось листям, яке було набагато примітивніше від любого нашого вбрання. Так що не переживайте. Людей не відкидайте від церкви, а особливо через одяг або макіяж, або прическу. А коли хтось не відгукнеться на ваші запрошення чи заохочення, не судімо їх, а молімося за них до Святого Духа. Він же той, хто зрушує серця, відкриває Христа для кожного, провадить до Отця, який привів тебе. Дух Святий. Тому моліться за тих людей, які вам відмовили. Не хочете до церкви, не піду до церкви. Мені там плохо, я там не можу стояти, мені кадило шкодить, мені свічки шкодять, я паду в обморок, мені погано. Відмовив. Нема питань. Моліться за нього. І все буде добре. І Дух Святий приведе його, так як вас привів. Роздуми у часі війни. У цій декаді місійності ми роздумуємо над словом Христа у час, коли триває жорстока війна і гинуть невинні люди. Здається, неможливо знайти розраду і заспокоєння, коли ворог нищить багато, коли ворог чинить багато зла і кривди. Та все ж по-особливому звучить до нас слова Христа. Сам бо Отець вас любить, бо ви маєте любов до мене і віру. Євангеліє від Івана, 16 глава, 27 стих, той, що ми сьогодні читали. Сам Господь Бог, сам бо Отець вас любить, бо ви маєте любов до мене і віру. Як важливо бути відкритим на любов самого Бога Отця до нас. Як важливо її відчувати і берегти в серці. А щоб її пережити із цією божественної любові, черпати сили, нам важливо вірити в Христа і Його любити усім серцем своїм, усією душею своєю, усіма думками своїми і силами своїми. Ми переживаємо цю взаємну любов, тоді зростає у серці і сміливість супроти у Бога усе, чого потребуємо. Сміливість просити у Бога все, що нам треба.
просити у Бога все, що ми потребуємо, все, що нас на певному етапі є дуже необхідне. Це можуть бути різні речі, як матеріальні, так і нематеріальні. Бо часом людина потребує більше морального спокою, більше душевного спокою, чим якогось навіть матеріального достатку. Коли переживаємо цю взаємну любов, тоді зростає у серці сміливість просити у Бога все, що потребуємо. І каже Господь: просіте, і ви одержите, щоб радість ваша була вщерть, щоб радість ваша була повна, і сили дарувати цю любов іншим, які її потребують. Я думаю, кожен із вас може визначити людину, яка потребує любові. Знаєте? Не знаєте як? Я вам підкажу. Якщо йде людина майже на крилах, посміхається, цвіте і пахне, закохана, чи що там з нею, вона зустріла любов, вона живе любов'ю. Коли людина йде сумна, коли людина ні з ким не хоче говорити, коли їй дуже важко, вона потребує любові. Бо вона розчарувалася. Вона загубила любов. Вона втратила віру. Їй не вистачило дихання любові Бога. Не вистачило. Одного кроку, може два кроки, може 10 кроків. Але вона не добігла дистанцію. Вона зійшла з траси. Ці люди потребують любові. Любі християни, шукайте таких людей і будьте біля них, і станете дітьми Божими. І дарувати цю любов і в конкретних вчинках милосердя, голодного нагодувати, спраглого напоїти, нагого зодягнути, подорожнього прийняти в дім, хворого і ув'язненого відвідати, каже Господь про ці милосердя для тіла. На практиці це означає скерувати свою увагу і допомогу на конкретних людей, чиї прохання про допомогу не доходять до вух державних соціальних служб чи міжнародних допомогових організацій. Чуєте? Не треба тикати пальцем і пояснювати, то має зробити той, то держава має робити, ті мають зробити ці. Всі ви знаєте, хто що має робити. А ви що маєте робити? Тому не треба шукати винуватих, а відгукнутися на потребу. Є потреба, зібралися і зробили. Якщо не в наших силах, все, заспокоївся і пішов далі. Не путайте свою вагову категорію. Як молилася свята Тереза Калькутська, да? Вона казала: Господи, дай мені сили змінити те, що я можу змінити. Господи, дай мені терпеливості змиритися з тим, що я не можу змінити. І дай мені Божі мудрості, доброї мудрості, щоб я могла розділити одне від другого. Що я маю розділювати? То, що я можу змінити, і то, що я не можу змінити. Якщо є речі, які ви не можете змінити, моліться, щоб Господь Бог дав вам терпеливості, щоб ви з тим змирилися. А якщо можете змінити, просіть Бога, не дає вам сили змінити те, що ви можете змінити. Саме ми на своїх парапіях і в своїх спільнотах найкраще знаємо, хто той ближній чи та ближня, які потребують нашої підтримки. Матері, жінки, діти і загиблих воїнів, переселенці. Переселенці, люди, які втратили працю чи здоров'я, чи тощо. Можливо, ми не зможемо їх забезпечити
матеріально, але ми можемо їх огорнути своєю любов'ю і молитовною опікою. На парафії, щоб знати, хто чим живе, треба знати людей. Не просто прийшов, помолився і пішов. Ну, прийшов, бачиш, менше більше твої ровесники. Підійди, поздоровайся, спитайся, звідки ви, а як ви сюди добираєтеся, ви їдете, чи може ви свою машину приїхали, а де ви живете? Давайте тут познайомимося, давайте телефонами поміняємося. Ото ми парафіяни, аби я якось треба мати з парафіянами контакт. А тобі чоловік скаже, слухай, та в нас є тут парафіяльна вайбер-група. Зараз скажи у себе чи кому-небудь, тебе зараз добавлю до цієї групи, ти будеш мати всі наші телефони і будеш бути в курсі всіх событій. Тому користуйтеся сучасними можливостями, створюйте групи, церковні, парафіяльні групи, створюйте молитовні групи, спілкуйтеся там. Краще перебувайте в тих молитовних групах, чим десь просто лазити по інтернеті, Бог знаде. І тому, вивчаючи один одного, ми будемо дуже добре знати, хто потребує помочі, хто підтримки. А ти бачиш, що сам не справився, і ти вже знаєш людей на парафії, і кажеш, слухай, а давай ми тако двоє-троє зберемо, і давай ми цьому чоловіку поможемо. Але, кажу вам, ніколи не помагайте, коли людина не просить. Не треба ніяких сюрпризів, ні нічого. Підійдіть і запитайте, чим я можу вам допомогти? Чи потребуєте ви допомоги? Чи потребуєте ви якоїсь там підтримки чи поради? Ми готові вам допомогти. Ніколи не помагайте тим, що вас не просять. Не треба робити з себе таких великих подвижників чи ще там когось. Не треба. Ви можете запропонувати свою поміч, запропонувати, щоб людина дала добро. Дала добро, допомагаєте. Сказала ні, дякую. Шкода, так хотілося вам допомогти. Молитовний намір. Моліться, щоб серце кожного із нас не зачерствіло. І щоб ми були чутливими до потреб тих, хто страждає біля нас. Ви знаєте, якщо біля нас нема таких, що страждають, то слава Богу. Слава Богу. Але, повірте мені, навіть якщо це буде на парафіальному рівні, завжди є такі люди, які страждають. І не тільки від війни. Інші страждають від хвороби. Інші страждають від втрати, хтось помер. Не на війні, просто помер. Старша людина померла. Це також втрата. І ці люди страждають. І тому треба молитися, щоб наше серце не зачерствіло. Бо коли стає наше серце черстве? Коли ми ні за кого не переживаємо. Дітей своїх не маю, чужих не потребую, нікого мені не треба, я сам собі все вирішую, все, я собі сам. Та поможи мені, позажовши, йди геть, тебе не знаю, йди в банку, бери кредит, я тебе не хочу знати, йди собі геть. Я собі сам. Це перші початки черствіння людського серця. А щоб багато не витрачати, щоб ви не плакали, не переживали, щоб ви дуже багато втратили, що когось там, за когось там, якісь діла милосердя вчинили, моліться. Маєте молитовні намірення? Моліться за людину, це дуже важливо. Це місцями навіть багато важніше, як дати людині грошей, дати людині якусь матеріальну поміч. Це часом є важніше. Так що старайтеся, щоб серце ваше не зачерствіло, і починайте від того, щоб ви були чутливі до людських потреб. Людина, бачите, щось потребує, дайте поміч, це буде дуже важливо. Так, і місійне завдання. Ми вчора мали завдання знайти свої дитячі фотографії, ще там щось, а на сьогодні трохи інакше. Місійне завдання на сьогодні. Зателефонуй
чи вишити коротке повідомлення до свого приятеля чи приятельки, які є дуже дорогими для тебе, але ти давно вже з ними не контактував. І просто запитай, як твої справи? Я вже знаю, що ви вже знаєте, до кого ви маєте зателефонувати або написати коротке повідомлення. Як твої справи, друже? Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!